Таких історій, як у маленької Маргарити, сотні тисяч, адже мільйонам українців через раптовий, нахабний, безжальний напад Росії довелося тікати з рідних міст і шукати прихистку деінде. Хтось облаштувався в західних областях України, хтось помандрував ще далі – в Польщу, Чехію, Італію, Британію, Іспанію. Остання, до слова, розкрила свої обійми для понад 125 тисяч воєнних біженців з України. Уряд країни затвердив фінансову допомогу для переселенців – 400 євро на дорослого, 100 євро на дитину. Проте як живеться в Іспанії – говоримо далі з гостею нашого ефіру. З нами на зв'язку зараз Марія Гаврилюк, вимушена переселенка, яка нині облаштувалась в Іспанії. Маш, я вітаю вас в ефірі. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, коли ви виїхали до Іспанії, це було ваше виважене рішення, чи от так склалися обставини, що обрали саме цю країну? Насправді, коли мене запитують, чому саме Іспанія, чому ми виїхали сюди, ми просто кажемо, що ну ось так сталося, тому що насправді ми їхали тільки на 2 тижні на Західну Україну, щоб почекати і повернутися додому. А виявилось так, що вже майже півроку я живу в Іспанії. І це було не виважене рішення, це просто тому, що, не знаю, не було іншого виходу. Було багато варіантів, але от чомусь нас більше всього витягнуло до Іспанії. Угу. Ну, розкажіть. Ми виїхали. Ага, от я якраз хотів спитати, яким видався шлях, да. Шлях був дуже цікавим, тому що, мені здається, це було найважче рішення взагалі в моєму житті. Ми почали свій шлях 26-го числа, 24-го все почалося, 26-го мені подзвонила моя подруга вранці і сказала, що ось Маша, мій брат збирається на Західну Україну, поїхали зі мною. Мені здається, що я за хвилин 10 зібрала свою тривожну валізку і ми поїхали на Західну Україну. Шлях був екстремальним, тому що ми не розуміли, що взагалі буде. Багато новин про катастрофи під час подорожей, під час дороги. Але ми все ж таки доїхали на Західну. Ми жили там 2 тижні, і через 2 тижні ми вирішили, що потрібно, напевно, рухатися далі, тому що назад повертатися було ще дуже небезпечно, а рухатися далі, щоб якось продовжувати працювати і допомагати ЗСУ і не сидіти на місці. І ми вирішили їхати в Іспанію. В якому місті ви зупинились? І взагалі, яка там ситуація з житлом для переселенців з України? Ми обрали Валенсію. Точніше, як? Це не ми обрали, тому що ми знайшли один сайт, він називається U4UA. Це сайт, де багато людей із Європи просто пропонують своє житло для українців. І ви можете написати, де ви хочете зупинитися, в Іспанії, в Італії, в Польщі, де завгодно. І побачити перелік цих пропозицій. І потім вам напише власник, як нам написала власниця будинку, де ми зараз живемо, і запропонувала приїхати до неї. І ми вирішили довіритись своїй долі і приїхали у Валенсію. Ага. Житлом тут трошки проблемно. Якщо ви хочете знімати житло, це буде дуже складно, тому що це не в Україні, потрібно дуже багато документів, вам потрібно мати роботу, щоб власники бачили, що ви можете оплачувати цю квартиру, вам потрібно оплатити або всю суму за всі місяці, які ви будете жити, або за перший, останній внесок агенції і ще один внесок як депозит. Тобто це дуже-дуже дорого, дуже складно. Але на початку пропонували житло, ви могли б звернутися в Червоний Хрест або в інші організації, і вони могли запропонувати вам житло. Це було також складно, це було не одразу. Можливо, спочатку вас могли поселити десь в якихось хостелах із багатьма людьми, але я знаю ситуації, коли селили в дуже гарних готелях, тобто це все залежить від того міста, де ви живете, від тої провінції, де ви опинилися.
Маш, а як там з роботою в Іспанії? Да? От ви чим займалися до великої війни в Україні і знайшли собі заняття в країні, яка вас прихистила? З роботою тут також складно, тому що в Іспанії є безробіття, і навіть місцеві жителі не завжди можуть знайти собі роботу. Мені пощастило знайти роботу, але це дякуючи тій жіночці, якій нас прихистила. Вона нам допомагала з усім, з документами, з роботою. І зараз я працюю в ресторані, хоча до цього в Україні я працювала графічним дизайнером, фотографом. І поміняла своє життя максимально після війни. І зараз я працюю в ресторані в Валенції як помічником бармена. І це дуже цікавий досвід, мені здається. Моя подруга виїхала зі мною, вона працювала у салоні краси. І вона знайшла тут дуже швидко роботу, тому що от у сфері краси тут українок дуже-дуже цінують, і можна дуже швидко знайти роботу. А от як фотографом чи таким творчим, тут уже трошки важче. Але все одно, якщо ти стараєшся, ти зможеш знайти скрізь роботу, мені здається. Потрібно, мабуть, знати мову, так, щоб ви за фахом там працювали. Да. А так, як так, вас... так, мова – це найголовніше. Як вас там загалом зустріли? Да? Яку допомогу отримали від уряду країни? Все, що я хочу сказати, що іспанці дуже-дуже душевні, вони хочуть допомогти абсолютно всім, але це не зовсім стосується уряду, це більше стосується людей, які живуть тут, і вони хочуть допомогти з усім. Тому що уряд, наприклад, у інших країнах Європи, в Польщі, в Германії, тобі дають виплати, тобі дають житло і якусь більшу допомогу. Тут такого немає, тут немає виплат, і тобі потрібно трошки самим це все робити. Але завдяки людям, які самі можуть допомагати тобі, тобі набагато спокійніше тут і набагато легше. Ну, а люди допомагають, мабуть, продуктами, якоюсь там побутовою хімією і так далі, правильно я розумію? Так, так, усім. Навіть якщо зайти у гараж до нашої жіночки, в якої ми живемо, і ми побачили дуже багато пральних порошків, дуже багато всього, тому що просто вона працює вчителькою, і всі її колеги, вони з самого початку допомагали їй, тому що вони знали, що ми, переселенці, живемо у неї вдома, і вони хотіли максимально допомогти. Але організації також допомагали з їжею, вони допомагали з одягом, але це більше також через людей, тому що люди, почувши цю новину, вони зносили в організації свої речі, купували продукти, і потім організації роздавали це людям. Угу. Маш, в Іспанії, от я знаю, що часто відбуваються акції на підтримку України. Ви їх відвідуєте? Хто там взагалі збирається на цих акціях? Збираються українці. Але насправді я дуже сумувала тут, тому що у нас не було взагалі ніяких мітингів, нічого, здається, за останні 4-5 місяців я була тільки на одному мітингу, який офіційно був зібраний, тому що насправді дуже важко без офіційного дозвілу зробити ці мітинги. Але, здається, місяць назад чи 3 неділі назад я почала займатися цим питанням, тому що мені хотілося якось висловлювати свої думки, мені хотілося виходити на вулицю, кричати про все, що відбувається. І я шукала в інтернеті людей, які могли б допомогти мені в цьому, які могли б також зібратися, і знайшла своїх однодумців, які збиралися якраз робити ці мітинги з дозволом, з усім. І тоді, в перший раз, 3 тижні назад, ми зібралися, мені здається, нас було людей 20 всього, ми роздрукували плакати, ми роздрукували новини англійською мовою і іспанською про все, що відбувається за останній тиждень, місяць в Україні. І мені здається, за якихось півтори години ми роздали 120 роздруківок людям. І найголовніше те, що вони підходили до нас, вони питали, вони цікавились, вони аплодували нам, коли бачили український прапор. Ми збиралися як не на мітинг, ми робили ходу по залюдненим
вуличками Валенції. І це я набирала більше якось розголосу, тому що ми охоплювали більше людей, і вони до нас підходили. І так ми вирішили збиратися кожну суботу. І тепер, мені здається, це тиждень назад, 24-го якраз числа, на День Незалежності, ми зібрали, мені здається, найбільший мітинг у Валенції, коли все починалося з 20 людей, а 24-го числа ми зібрали, здається, 450 людей. І ми пройшли величезною колоною по вулицям Валенції і потім зупинилися на головній площі і зробили неймовірний мітинг. І мені здається, це дуже-дуже важливо зараз. І мені здається, що потрібно самим це все робити. Якщо б ми це не зібралися, ніхто б не зібрався. Тому потрібно виходити в кожному місці, якщо ви зараз переїхали, просто виходьте і говоріть про все, що відбувається. Оце правильно. Це правильний заклик до всіх українців, які вимушено зараз живуть у Європі, виходити на вулиці, розповідати про те, що війна не закінчилася, що в Україні тривають бойові дії, що кожного дня гинуть мирні жителі. Ми дякуємо за те, що ви доносите іспанцям у Валенції про Україну, про події в нашій країні. От ви спілкуєтесь при цьому із місцевими жителями. Що вони кажуть вам? Чи багато людей там знають про війну Росії проти України? Мені здається, вони знають через новини поверхнево, але я коли спілкуюся з людьми, я намагаюся донести все, що знаємо ми, тому що по новинам не розкажуть все. І вони, якщо чесно, в шоці від цього почутого, тому що вони знають тільки те, що у нас війна, що Росія напала, а всі-всі якісь деталі, вони цього не розуміють і я намагаюся, коли розмовляю з ними, донести це все. І я закликаю також, якщо ви маєте можливість говорити із місцевими жителями, просто говоріть більше і говоріть не все, що вони можуть почути по новинам або прочитати в інтернеті, а свої історії. Це більше якось дає розголосу. Вони говорять, що їм дуже шкода. Це все, напевно, що вони говорять, вони дуже нас підтримують, вони нам аплодують, коли ми йдемо, вони також молодці, вони намагаються допомогти усім, чим можуть. Маш, ну і традиційне питання, яке я ставлю всім гостям нашого ефіру, тим, хто зараз вимушено живе не в Україні. От що ви плануєте робити після перемоги? Залишатися в Європі чи повертатися додому? Ні. Я обов'язково повернуся до себе додому в Україну, бо наша країна взагалі найкраща. Знаєте, ми раніше говорили, що ми дуже хотіли в Європу. Нам хотілося мріяної Європи, а коли ми приїхали в Європу, ми зрозуміли, що наша Україна – це Європа, і краще і взагалі немає. Тому я сподіваюся, що війна закінчиться якнайшвидше, ми переможемо і всі повернуться до себе додому. Маш, ми вам дуже дякуємо за те, що за вашу позицію, за те, що ви не просто ховаєтеся від війни вимушено у Європі, а робите дуже великий вклад в нашу загальну перемогу. Хоча б тим, що збираєте людей на мітинги, тим, що інформуєте іспанців про те, що відбувається в нашій країні. Дуже вам дякуємо. Марія Гаврилюк, вимушена переселенка з України, яка нині мешкає в Іспанії, була з нами на зв'язку, а ми продовжуємо ефір.